Твій час робити вибір настав. Саме на факультеті іноземної філології Миколаївського національного університету імені Сухомлинського ти почнеш рухатися у ногу з сучасними трендами. Саме тут ти розкриєш свій потенціал та здійсниш свої найзаповітніші мрії. Ти інвестуєш у своє майбутнє, у професію, з якої досягнеш нових перемог у твоєму житті. Приєднуйся до факультету іноземної філології. Обирай своє майбутнє з нами.